під гнилим, проте відремонтованим за мільйони дахом навчаються школярі у Помічній. Чи буде хтось за це відповідати? У цьому вже розбираються наші журналісти. Що ще цікавого вони підготували для вас, сьогодні розкажу уже за мить. Добрий вечір. Грибок на стінах та протікає дах. У такому стані знаходиться школа номер 3 у Помічній. Про це розповів депутат Помічнянської міськради Олексій Семченко. І це після того, як виконали частину капітального ремонту покрівлі. На це депутати виділили понад 6 мільйонів гривень ще торік. Хто надумав, що будівництво криші? После этого, когда они провели уже данный этап работы, мы взяли, приехали посмотреть, что они там строят, получается, с депутатами. В итоге мы обнаружили, что взяли проект, по проекту не было, в проекте было указано, допустим, брус там, допустим, должен 100 на 100 быть. Они в итоге не как так сделали, как по проекту, а сделали, допустим, по-своему, сэкономив то лишь на этом, на материале деньги. Сейчас, когда мы пришли туда опять-таки на крышу, и мы увидим, что реально ничего не устранили. Грибок еще хуже стал на лесе, лес с грибком покрытый полностью, в классах полностью грибок. Попри це, школу діти відвідують, як навчаються в таких умовах і коли буде вирішена проблема, розбираються журналісти CBN. Деталі ми розкажемо у наступних випусках новин. У привласненні 44 тисяч гривень підозрюють підприємця на Кіровоградщині. Підрядник за бюджетні кошти ремонтував покрівлю дитячого садочку у селі Власівка колишнього Світловодського району. Загальна сума ремонту – 170 тисяч гривень. За версією правоохоронців, підозрюваний завищив вартість робіт. За даними судово-будівельно-технічної експертизи, підприємець включив роботи, які фактично не виконувалися або були виконані лише частково. Чоловіку загрожує покарання у виді обмеження волі до 5 років або ж позбавлення волі на той самий строк. Повну реконструкцію очисних споруд проводять у Кропивницькому. Їм понад півстоліття, обладнання застаріле і давно не виконує якісної очистки каналізаційних вод. А через забруднення річки підприємство «Дніпро-Кіровоград» неодноразово сплачувало штрафи. Тепер проводять повну реконструкцію. Що встигли зробити за рік, бачила наша Анна Гончаренко. Каналізаційні води з усього міста проходять очистку у два етапи. Перший – механічний – відбувається тут, у будівлі решіток. Нині замінюють одну з трьох приймальних камер, які фільтрують воду від габаритного сміття. Встановлюється механізм грабель. Граблі – це прилад для видалення із стічних вод сору, каміння, крупних залишків шматків, тряпок і так далі. Це в цьому каналі ми зараз проводимо мийку стін для того, щоб далі провести його ремонт і реконструкцію. Аби біологічна очистка стічних вод була ефективніше, збудували приміщення компресорної. Тут планують розмістити повітродувну та мулову станції. Встановлять трансформаторну підстанцію. У приміщенні передбачений і окремий блок для реагентів. З цього приміщення компресори нагнітають воду по вітропровід, який потім розноситься в труби для збагачення води киснем. Зараз тут ми проводимо оздоблювальні роботи приміщення, як ви бачите. Уже готові до експлуатації вторинні відстійники. Реконструювали і частину аеротенків. Протікаючи через їх бетонні резервуари, вода насичуватиметься киснем. Усі ці роботи встигли провести за один рік, каже генеральний директор водоканалу Роман Ілик. 2020 рік тут проводилось будівництво, будується друга черга. Планується, що влітку друга черга буде введена в експлуатацію, після чого стоки переключаться на експлуатацію другою чергою і продовжиться реконструкція, буде реконструюватись перша черга, яка зараз працює. На повну реконструкцію очисних споруд планують витратити 8 мільйонів доларів. Це кредитні кошти від Світового банку, повернути які підприємство повинно до кінця 2032 року. Це в тарифах вже закладено кошти на повернення частини позики та на відсотки по позиці. Завершити повну реконструкцію планують до кінця 2021 року. Завдяки їй стічні води будуть менш шкідливі для довкілля і не забруднюватимуть річку Інгул. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Медогляд пройдуть працівники їдальні 8-ї школи у Кропивницькому, де на минулому тижні у 7 дітей виявили гостру кишкову інфекцію.
Цю молодшу школу, а це 425 дітей, перевели на дистанційне навчання. Поки працівники Держпродспоживслужби проводять епідрозслідування, їдальню в закладі закрили. За словами начальниці управління освіти міськради Лариси Костенко, зауваження, які школа отримала під час перевірки, адміністрація вже усунула. А саме, прибрали надщерблений посуд та встановили гігрометр для вимірювання вологи. Управління освіти по наслідкам цього прикрого такого випадку готує зараз управлінський документ на всіх керівників навчальних закладів для того, щоб всі зауваження, які були у нас в цьому закладі, вони не траплялися в інших закладах освіти. Наймолодшому та водночас найбільшому загальноосвітньому закладу в Олександрії – 29. Олександрійський колегіум – єдиний в області, де учні, окрім атестатів, мають змогу отримати шпрахдиплом. Чим ще живе заклад та чи триває співпраця з Німеччиною в умовах карантину, дізнавалася Євгенія Ніколаєва. Олександр Бойко закінчив Олександрійський колегіум 25 років тому, а у 2021-му заклад закінчує вже його старший син Андрій. Менший Олександр ходить до 5 класу. Обираючи школу для своїх дітей, чоловік не вагався. Двадцятку, так називали заклад, вважає найкращою. Зібралися в цій школі найкращі вчителі, тому це був достатньо дружній і класний такий колектив, в який завжди було цікаво і хотілося вертатися кожного дня, незважаючи на шалену нагрузку, яка тоді була на наші класи. Бо наші класи тоді були експериментальні, скажімо так. На нас тренувалися, і зараз ми маємо те, що ми бачимо у теперішній школі. Колегіум – наймолодший заклад у місті. Школу під номером 20 відкрили вже за часів незалежності – у 92-му році. Зараз тут успішно запроваджують освітні інновації, а у пріоритеті – патріотичне виховання. Серед випускників чимало захисників, зокрема Олександр Козенко, який загинув у війні на сході країни. Дуже багато зараз приділяється увазі патріотичному вихованню молоді. Наприклад, я якраз був у черговому відрядженні в район проведення праці Об'єднаних сил, був потім у відпустці. І ми з меншеньким якраз робили такі, скажімо так, невеличкі подаруночки бійцям в район проведення ОС для того, щоб вони знали, що про них думають, дбають, пам'ятають. Випускники повертаються до рідного закладу працювати. Ксенія Петрова закінчила колегіум у 2001-му, а зараз викладає тут німецьку мову, любов до якої прищепили вчителі. Я визначилася і засвоїла таке правило для себе в житті, що вивчення мов відкриває країни, відкриває можливості вивчення їх традицій та знайомство з новими людьми. Тому без сумнівів я визначилася своїм життєвим шляхом і вирішила викладати саме в нашому закладі німецьку мову. А згодом привела своїх діточок також сюди. Лінгвістичний напрямок для себе обрали і діти Ксенії. Ілля вже у першому класі знає, як почати діалог німецькою. Hello, wie heißt du? Ich heiße Ілля. Який розумничок. Профільне навчання започаткував ще перший директор Станіслав Гайдук і створив на базі 20-ї школи перший в Олександрії заклад нового типу. Віталися всі прогресивні ідеї. Педагогічний колектив з ініціативи першого директора Станіслава Гайдука отримав поштовх пошуку родзинок нашого навчального закладу. І разом з вчителями німецької мови ми підготували таку родзинку, яка була реалізована у 1995 році, уже чверть століття. Вона реалізується в нашому навчальному закладі. Це поглиблене вивчення німецької мови та шпрахдиплом, який дає право навчатись в вищих навчальних закладах Німеччини, Австрії. То зараз цей проект триває і успішно розвивається. Сергій Коваленко успішно керував школою 18 років. Спочатку це був ліцей, а згодом – колегіум. Закладу вдалося налагодити тісну співпрацю з Німеччиною у плані вчительських та учнівських обмінів. За весь час партнерства близько 150 випускників отримали шпрахдипломи першого ступеню і 200 – другого. Проте через карантин поїздки за кордон і прийом німецьких гостей зараз неможливі. Певні труднощі пов'язані із реформуванням освіти. Але керівництво і педколектив шукають нові шляхи і можливості.
Ми зараз будемо шукати можливості продовження цієї діяльності, вивчення саме іноземних мов. В мріях залишається і в планах на майбутнє залишається все ж таки введення ще однієї або й двох іноземних мов для вивчення. Але вивчення іноземних мов вимагає з собою поєднання також і інших галузей освіти, математичної чи суспільствознавчої, наприклад. На сьогодні колегіум – найбільший загальноосвітній заклад в Олександрії. Тут працює 100 вчителів та навчається понад 1500 учнів. Профільну освіту діти отримують за напрямками – фізико-математичний, природничий, суспільно-гуманітарний та іноземна філологія. «Per aspera ad astra» або «Крістерне до зірок». Це не просто напис на сходинках в колегіумі. Це девіз, за яким живе заклад вже 29 років. І впевнено йде до мети. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Нагородили переможців обласної літературної премії імені Маланюка у Кропивницькому. Цього року відзнаки отримали двоє митців. Вручили нагороди в обласній бібліотеці для юнацтва імені Євгена Маланюка. Переможцями стали Володимир Яремчук у номінації «Поезія» за збірку сонетів «Між квіту й лес» та Інна Немирова у номінації «Проза» за роман «Неспокій». Лауреатам вручили дипломи, нагрудні знаки, скульптуру «Степовий орел» та грошову частину премії. Роман написався дуже швидко, написався за 3 місяці одним подихом. Поки що це, власне кажучи, це не перший мій роман, але перший роман, який я вважала достойним комусь показати. Поки що, в принципі, це для мене найбільше творче досягнення на сьогоднішній день. Перемог у житті я бажаю кожному із вас. Бережіть себе і не забувайте слідкувати за погодою. Марія Тарасенко вже готова розповісти, якою вона буде завтра, тож не перемикайте. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. 3 лютого буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці туман та слабка ожеледь. Вітер південно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла, вночі від мінус 4 до плюс 1 градусу. У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».